Тим часом зоозахисники продовжують мітингувати проти жорстокого ставлення до тварин. Сьогодні державою прокотилася акція «Україна – не шкуродерня». У Миколаєві з цього приводу близько 70 городян вийшли під стіни міської ради. Миколаїв годі вбивати тварин, шкуродерів до відповідальності та врятуй безпритульну тварину. Із такими плакатами сьогодні у розпал робочого дня зоозахисники та небайдужі городяни вийшли під стіни міськради. Ольга Сова на акцію приїхала аж із Мелітополя. У жінки на утриманні півсотні безпритульних тварин. Каже, у їхньому місті питання з чотирилапими безхатьками вирішене, однак пройти повз акцію вона не могла. У нас был печальный опыт, когда приезжал в Харьков с безвозвратным отловом, и мы ездили, забирали своих животных. Поэтому мы научены этим, и мы не разрешим, чтобы в нашем городе такое было. И, к счастью, к нам пошли навстречу. Но мы не можем стоять в стороне после того, что здесь произошло. Поэтому мы здесь. У нас нет КП, у нас идет договор с врачом из Днепропетровска, и врач приезжает и стерилизует животных. И у нас организовано как центр помощи животным, там, где есть операционные и вольеры для содержания после операции. За бюджетные деньги, да. Их содержат 10 дней, затем возвращают на улицу. Они с клипсами, с желтыми, находятся на улице. Да. И волонтеры, и опекуны дальше продолжают их кормить, но уже на улице. Причиною, що спонукала людей вийти на акцію протесту, стали нещодавні інциденти, пов'язані зі знищенням тварин у Миколаєві та Харкові, розповіла голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан. Директор стверджує, що за два дні, два робочих дні, це п'ятниця і субота, ця процедура була здійснена. Але якщо врахувати всі норми, якщо прорахувати кількість тварин та як це проводиться, ми розуміємо, що це просто нереально, тому що на це буде необхідно більш ніж 40 годин, а два робочих дні – це ніяк не 40 годин. Тому в нас виникли підозри щодо гуманності цієї дії. І тому ми збираємося сьогодні на мітингах, тому що ми хочемо звернути увагу суспільства, що ми за гуманне ставлення. Не оминули увагою і долю директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського. Депутат міськради Лариса Веселовська зауважила, що вимагатиме притягнення його до суду. У цілому ж мітинг пройшов мирно. У Миколаєві на акцію «Україна – не шкуродерня» прийшло близько 70 чоловік. Мітингуючі зібрали підписи під зверненням до президента України із вимогою внести на розгляд парламенту законопроект про заборону вбивства тварин та використання їх у розважальних заходах і комплексного регулювання їх кількості у містах. До подібної акції, за словами організаторів, долучилося 19 міст України. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».